Зараз у Батурині можна побачити воскові фігури гетьманів. Кожен гетьман намагався увічнити свій образ у творах мистецтва, перш за все, у портретах. До нас дійшло досить багато зображень різних гетьманів. Якимсь із них, як то гравійований портрет Богдана Хмельницького, історики цілком довіряють. Іншим – не дуже. Найбільш дискусійним залишаються відомі нам зображення гетьмана Мазепи. Тим цікавішою є унікальна виставка воскових фігур українських гетьманів, що відкрита в Батурині. На виставці представлені фігури 7 гетьманів, але планується встановити 12. У гетьманському будинку на цитаделі вас зустрінуть Богдан Хмельницький та Іван Виговський, Іван Мазепа та Пилип Орлик, Дем'ян Ігнатович, Іван Самойлович та Петро Дорошенко. Фігури гетьманів відтворені на основі достовірних історичних зображень та описів сучасників.